Вакцинація – гаряча тема у холодних лікарських кабінетах. Через бюрократичну тяганину та політичні ігри тисячі дітлахів по всій Україні залишилися без щеплень. Найгірша ситуація із БЦЖ – препаратом від туберкульозу. До слова, 12 років тому в Україні офіційно оголосили епідемію цього захворювання. На Хмельниччині медики вже констатують збільшення кількості хворих. За останній рік у нас заболіло значительне кількість дітей по сравнению з предыдущими годами. Якщо раніше у нас заболівало в год 12 от сили 15 дітей, то за 2015 год у нас зарегистрирована заболеваемость количества 19 детей от 0 до 17 лет. Я хочу сказать, что очень настораживает нас протекание туберкулеза у детей, формы, какие возникли у детей, которые раньше не наблюдались. Это и инфильтративные туберкулезы, и туберкулез костей, и, что очень страшно, туберкулезные менингиты. Головною причиною медики називають відсутність БЦЖ-вакцин. Нині їх в день з вогнем не знайти ані в державних, ані в приватних клініках. У профільному міністерстві обіцяли ситуацію виправити. Зараз міністерством опрацьовується якнайшвидше процедура реєстрації і вакцин, і сироваток, які потрібні, зокрема і вакцини БЦЖ. Я проводив нараду з представниками фармацевтичного управління, де ми це питання якраз і піднімали. Державний експертний центр. Всі ми налаштовані на те, щоб якнайшвидше, без бюрократичних проволочок, провести процедуру реєстрації з тим, щоб виробники мали можливість завести вакцини і сироватки в Україну, з тим, щоб ми могли теж максимально оперативно розподілити їх регіонами нашої держави. Міністри, ймовірно, запрацювалися, бо віз і нині там. Хоча, кажуть вже місцеві посадовці, світло наприкінці тунеля все-таки видно. Утім, кому воно світитиме, наразі невідомо. Одна із комерційних фірм, яка займається закупівлею імуновеличних препаратів, закупила в Росії велику партію, ну, велику-невелику для України, 200 тисяч доз. Це все ж таки шота. От, і зараз вона проходить певні процедури, тобто перевірку в Державному експертному центрі, і ця перевірка закінчується всередині лютого, десь в кінці лютого вони вийдуть на ринок з цією вакциною. Ну, опять же таки, хто буде купувати, хто не буде купувати, це питання вже місцевих адміністрацій. Тетяна Присикар, Володимир Саприкін та Андрій Лазарук для інформаційного випуску.